Уючий, шановні депутати, шановні журналісти, перше хотів привітати вас зі святом рівноапостольних Кирила і Мефодія, побажати вам здоров'я і мудрості, дійсно правий колега, що не в найкращих умовах працює, менше з тим. Я сьогодні, от вчергове тримаючи в руках цей набір роздрукованого паперу, який називають генеральним поданням генерального прокурора на притягнення мене до кримінальної відповідальності, я його не можу назвати поданням, тому що це макулатура, це юридично безграмотне, це абсолютне сміття. Ми бачимо, що генеральний прокурор сипе кожен день оце сміття, абсолютно юридично пусте, просто з метою політичного шантажу. Те, що робить Юрій Віталій, це банальна помста. Я взяв з собою роздруківки голосування за призначення на посаду генерального прокурора України Луценка Юрія Віталійовича. Тут кожен з вас може переконатися, що фракція Радикальної партії, я в тому числі, голосували проти. Я особисто і лідер Олег Ляшко виступали на цю тему і закликали зал не голосувати. Тому що це абсурд призначати генеральним прокурором України особу без юридичної освіти. Скажіть, будь ласка, хоч один суд присутніх готовий своїх дітей віддати, не дай Бог, на операцію хірургу, який не вчився в медичному університеті. А генерального прокурора в нас, виявляється, так назначати можна. І я думаю, що багато колег шкодують про те, як вони помилилися, і розуміють, наскільки це смішно було б, якби не так соромно, коли Генеральну прокуратуру України очолює людина абсолютно нефахова. Тут вчора пан Довгий вибачався за те, що голосував за призначення Луценка. Я скажу більше, він не просто голосував, він ходив по залу і домовлявся, збирав голоси. Мені вибачатись немає за що. Я голосував проти. Я публічно виступав і нашій команді Радикальної партії. Ми всі бачимо про те, що абсолютно це стає абсолютно чітким, абсолютно очевидним, що це зараз банальна помста, це спроба політичної дискредитації і мене особисто, і нашої команди. Ми бачимо про те, що просто банально Юрій Віталійович мстить фракції Радикальної партії, яка не голосувала ні за антиконституційний закон, який дозволив обирати генеральним прокурором особу без юридичної освіти, ні за призначення Юрія Луценка генеральним прокурором, ні за ініційовані ним драконівські зміни до кримінально-процесуального кодексу, які дають тиранічні повноваження прокуратурі, які позбавляють багатьох прав захисту, себто адвокатів. Задовго до подання на притягнення мене до кримінальної відповідальності я особисто і вся фракція Радикальної партії підписалася за відставку генерального прокурора Юрія Луценка з тих причин, що стає очевидним, що саме Генеральна прокуратура і її керівництво блокують розгляд подання на злочинців режиму Януковича, Бойка і Льовочки. На подання на Бойка готове було ще Пришоків. І тобто ми бачимо факт банальної помсти. Неодноразово і до мене, і до моїх друзів, і до колег, які зі мною спілкуються близько, і в першу чергу найчастіше до нашого лідера, до Олега Ляшка, приходили ті чи інші ходоки, гінці від Юрія Віталійовича, пропонуючи домовитись. Очевидно, пане генеральний прокурор, ви розраховували. Чи Олег Валерійович прийде до вас домовлятися, чого ви дуже хотіли, ви хотіли ручну фракцію договороспособну, чи за його спиною прибіжу до вас на поклон. Я того бути не могло і того ніколи не буде. Дійсно, Національне антикорупційне бюро розслідувало справ провадження щодо мене. Я виходив на всі допити в НАБУ і просив би звернути увагу. Це дуже показовий момент. Чому тут зараз, до речі, немає спеціалізованого антикорупційного прокурора пана Холодницького? Ні НАБУ не збирається мені підозру вручати, ні САП не робила на мене цього разу подання. Холодницький не хоче перевищувати свої службові повноваження, що робите, Юрій Віталійович, зараз, наприклад, ви. Що взагалі відбувається? Я хотів нагадати, особливо шановним журналістам, тому що забулося, я є рекордсменом, я внесу це обов'язково цю унікальну по-справжньому колекцію і свою декларацію. На мене вже третє подання Генеральної прокуратури. Перше робив Шокін. По 8, здається, епізодах, і Юрій Віталійович був тоді як голова фракції БПП публічним адвокатом цього подання по абсолютному безпреділу. Нічого довести по жодному епізоду не змогли. Шокін відкликав нібито, що є ще щось нове на доопрацювання і доопрацьовують до сих пір. Жоден з цих епізодів шокінських ще, які ви, Юрій Віталійович, публічно захищали, жоден з них ви мені пред'явити не можете. Воно все пусте. Так само, як і друге подання, про яке ви заявили 5 днів, нікому не показуючи, його не було, потім відкликали. І так само, як третє подання, яке абсолютно пусто порожнє.
Зверніть увагу, щоб не просто щоб уникнути маніпуляцій. У мене, на жаль, немає юридичної освіти. Мені її бракує, тому я вчуся. Я зараз є студентом другого курсу юридичного факультету. Я просив би, тут багато людей є фахових. Можливо, хтось з вас не читав, зверніть увагу. Подання про притягнення, значить, розглянувши матеріали кримінального провадження номер такий-то від 20.06, а подання уже 21-го. Це за один день нібито розслідували справу. Ви розумієте, який це бред? Ви розумієте, наскільки це все висмоктано з пальця, якщо навіть полінувалися почекати якийсь час, отак, вибачте, як кажуть, без палива, за один день нібито розслідували. Може, зразу без суда і слідства? Це знаєте, що нагадує? І це, в першу чергу, вас особисто стосується, Юрій Віталійович, і ваших найближчих підлеглих, особливо пана Столярчука. Ви зараз ГПУ абревіатуру можна уже по-інакшому розібрати. У нас ГПУ – це не Генеральна прокуратура України. У нас ГПУ – це головне політичне управління як часів Вишинського. Ви зараз, намагаючись дискредитувати радикальну партію, ви, намагаючись здобути певний політичний капітал, всі знають, що у вас президентські амбіції. Правда, поки що не вдало, тому що 1% населення України довіряє Генеральній прокуратурі. 99% громадян України вам не довіряє. І довіряти і 1% не буде, дивлячись на цей безпреділ, який ви чините. І зараз ми бачимо, що абсолютно чітко висмоктане з пальця подання.